Російські війська завдали ударів по місту Очакову. Внаслідок обстрілу пошкоджено житлові будинки. Одна людина отримала контузію. Допомагав евакуйовувати людей. Житель деокупованого села на Миколаївщині розповів, як потрапив у полон до росіян. На Миколаївщині для військових створюють високопрохідні баги. У ніч проти 25 листопада російські війська завдали ударів по місту Очакову. Внаслідок обстрілу пошкоджено житлові будинки. Також одна людина отримала контузію. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. Обстріл громади розпочався орієнтовно опівночі, гатили з реактивних систем залпового вогню. Пошкоджено приватні будинки та багатоповерхівку. За даним фактом, обласна прокуратура розпочала розслідування у справі про порушення законів та звичаїв війни. Санкція статті передбачає до 12 років позбавлення волі. Окрім населеного пункту, під вогонь потрапила й портова акваторія, повідомили в обладміністрації. Втрати російських військ станом на 25 листопада. Особовий склад – близько 86 150 осіб. Танки – 2899 одиниць. Бойові броньовані машини – 5844 одиниці. 1895 артилерійських систем, 395 реактивних систем залпового вогню, 209 засобів протиповітряної оборони, 278 літаків, 1553 безпілотних літальних апарати, 261 гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4404 одиниці. Спеціальна техніка – 163 одиниці. 16 кораблів та катерів. Збито 531 крилата ракета. Слава ЗСУ! В кінці лютого до села Новокиївка зайшли російські війська. Перші місяці окупанти жили в будинках місцевих, потім базувалися в посадках. Було дуже страшно. Важко зайшла, була Росгвардія, теж так відчувалося дуже всіх так нас. Потім були чеченці, теж було важко. Заглядали в двори, в підвали, в гардероби, ну, в деякі ямки. Це був березень місяць, зайшли до нас донецькі ДНР і ЛНР, це зайшли до нас. О, да, жили вони, ну як, в пустих хатах вони жили. Жили вони, правда, недовго, і вони зразу пішли. І повністю тоді село залишилося, ми залишилися самі. Жили вони по посадкам. Місцеві жителі ділилися їжею з багатодітними та малозабезпеченими родинами, розповідає Людмила. Жилося дуже тяжко. Тяжко жилося і морально, тяжко жилося і матеріально, і тяжко жилося психологічно. Зайшли вони в кінці лютого. Важкі місяці були отой кусочок лютого, березень, квітень, десь оцюди, під літо. Були дуже важкі. Не було, Херсон був для нас закритий. Були такі випадки, особливо багатодітні, малозабезпечені родини. Ті в основному було важко їм виживати. Ділилися. У людей є господарство. Ділилися останнім і молочним, ділилися. І от там багатодітним сім'ям і картоплю давали. Окупанти в селищі перебили мережу електропостачання. Нас жили вони, їздили, каталися. Нас, ну, нами не здивалися над нами. Нам було, ну, не важко. Важко, звісно, було, як стріляли у нас, ховалися ми, ракети летіли. Було важко, дуже важко. Сильно багато у нас техніки їхало. Ну, важко, звісно, нам було ці 8 місяців. Ну, ми раді, що приїхали наші, і ми щасливі. Да, ми 8 місяців без світу, газ у нас є, світу у нас немає до сих пор, ми без світу живемо. У нас половина повиїжджало, ті з дітьми, що були. Ну, дітки трохи залишились на селі, а багато повиїжджало нас. Армія Російської Федерації проводила постійні обшуки у місцевих. І нас з Богородицького забрали хлопчика Ігорка, то вже більше місяця немає. Не знаємо, де він і що, ми не знаємо. А так нас одного три дня подержали і віддали нам. А чого забирали взагалі? Ну, знаходили різні, то телефони, то їм не понравилося, щось не так сказали. Так. З двох чоловіка тільки забрали. А так шукали атошників, у нас їздили. У нас атошники спіли швидко виїхати з села, так що атошників нас не забрали, слава Богу. В ніч на 10 листопада в селі місцеві чули гуркіт російської техніки. Вже тоді розуміли, що окупанти тікають. Утім, повірити в це не могли. Ночі ми не бачили, це ночі все було.
таке гуркіт чуть було, що вони так, а так ми не бачили їх взагалі. Вони тікали ночі по дорозі. Я не на цей час ночі десь було чи де. Попросипалися люди, гуркіт кругом, а ніхто ж не видно нічого. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. Це все робилося без нас. Ми не були тут, не присутствували навіть. Нас забрали за греблі з ставка. Такий вигляд мають кімнати у будинку Володимира Шапки після обшуків російськими військовими. Чоловік побачив безлад після повернення з полону. Поки не прибирав, адже мешкає в іншому місці. Я не знаю, що взагалі шукали, ну просто я зрозумів, якусь думали, що ми дійсно, ну ми то і робили таке, що допомагали нашим солдатам. Ну думали, у нас якісь записи є, якісь, напевно, що-то є. Ну я так думаю, це моє мнення, я не знаю, що взагалі шукали в хаті. Факт, що сина фотографії всі позабирали, зятя, там, де вони з автоматами, де він. В этом, короче, фотографировался, все такі фотографії, медалі його забрали відсюди, документи всі його. Коли окупували Херсон, говорить Володимир, стало зрозуміло, що треба вивозити жінок та дітей. Ну, з усіх сіл, хто не приїжджав, ми нікому не відказували. 5 часов утра підйом, допустимо, в обід додому опять приїхали, там віддохнули, щось покушали, опять лягли трохи, передихнули, поїхали, все. Це було, ну, я не знаю, може 5-7-8 ходок. На російських блокпостах неодноразово зупиняли, ставили питання. Потім окупанти приїхали додому. Повезли туди, вже розділили на греблі, порвали одежу, мене привезли туди в трусах, кидали, пускали собак, ну, коли питали. Потім лили воду, кормили нас горохом на базі Вавиловської, а потім повезли, я не знаю куди. Там теж спитали, виходить, підключили 220, ну це по їхньому комбат, це 220. По-нашому я розумію, хто таке слово комбат. Я думав, хто-то прийде з людей там розмовляти зі мною. Вийшло ні, ток просто на провода наключили. Подсоединили, все, тебя трусит это, и спрашивают, скажи сына номер, как ты передавал в трубе сведения на Нову Григоровку, типа нашим СБУшникам. У полоні Володимира з його кумом протримали тиждень. Катували, говорить, двічі на день. Потім відпустили. Додому у Центральне чоловіки добирались 2 дні. Ми вже знали точно, що ми були в Каховці. На перекачной станции, де, потому что нас держали в боксах, которые, ну, краска хранилась, десь машина хранилась, це вже это. И то, что я видел уже, когда стояла решетка просто, там стояли стеклоблоки, это, и видно, был канал, и насосы гудили. Вот и все, что я так определяю, что мы были точно в Каховке, когда на Крым воду типа качали. Якби знав заздалегідь, що катуватимуть, все одно б допомагав місцевим та Збройним силам України, говорить Володимир. Звісно, у мене син атошник, зять атошник і сват атошник. Нині чоловік чекає на зустріч із родиною, яку вивіз із села на початку війни. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаївщина. Колись це був ВАЗ-2108. Тепер на цьому конику, так слюсарі називають цей тип перероблених автомобілів, по пересічній місцевості гарцюють військові. Цю автівку переобладнали тут. Після кількох місяців виконання бойових завдань на Херсонському напрямку військові привезли її до майстерні на технічне обслуговування. Після ремонту вона знов поїде на нуль. Техническая кухня, замена масла, замена ремня ГРМ, профилактика там по проводке, карбюратор, настройка карбюратора, техническое обслуживание. Так.
Технологічний процес наступний. До майстерні потрапляє автівка-донор. Іноді їх привозять самі військові, іноді волонтери, іноді небайдужі громадяни. Цей «Опель» приїхав з Черкас. Його безкоштовно передав літній чоловік. Незабаром за автомобіль візьмуться механіки. А це москвич 2141. Він вже перероблений на 70%, розповідає автослюсар Олександр. Переділили моторний ось кузов, ось як бачите, залишається тільки одна рама і ходова часть. Більше тут нічого не залишається по факту з 41-го москвича. Сидіння, ковші теж робляться, тому що машина їздить по дощу, по снігу, це все, щоб не розлазились нічого, за що металічні ковші робимо. Максимально упрощається машина. Легкість, мобільність, простота обслуговування, невибагливість, багатофункціональність, можливість навісити майже будь-який тип озброєння. Спектр використання варіюється від транспортувального автомобіля до бойової машини. Зараз, тобто, у нас вже десь 20-30 заказів є наперед. Тобто, проблем з реалізацією їх немає. Як з реалізацією? Тобто, ми їх віддаємо без грошей, ці машини. Сейчас уже исходят от военных и уже делаем конкретно под какие-то задачи, там под ПТРК или там под аэроразведку, под эвакуацию раненых. Идеально, идеально идет. Есть. Переобладнати стоковий автомобіль в машину типу багі коштує близько 100 тисяч гривень, говорить Ігор. Після такої процедури залишається багато непотрібних запчастин. В деяких екземплярах використовують запчастини, елементи броні ворожої трофейної техніки, яку ріжуть потрібними розмірами, обробляють та наварюють на каркас автівки. На газовий різак очікує ось цей шматок ворожого БТРу. Найбільший перероблений автомобіль тут збирають на базі ГАЗ-66 з кабіною та двигуном від Форда позашляховика. Ця машина ціленаправлена і буде їздити по полям, собирать трофеи. Очень большая опасность в этой работе, минная опасность. Поэтому она будет забронирована, противоминная защита. В боях она участвовать не будет, но подрыв на мине совершенно вероятен. И главная задача – защитить экипаж. А це Peugeot. Кузов авто постраждав внаслідок ворожого обстрілу в спальному районі Миколаєва. Двигун та рама цілі. Зробимо, і ця автівка буде допомагати нищити тих, хто в неї поцілив, каже Ігор. В середньому переобладнання автодонора в адаптовану для польових умов машину триває від 2 до 3 місяців. Залежить від модифікації донора та наявності грошей на необхідні конструктивні елементи, матеріали для їх обробки, говорять автослюсарі. Олександр Гордієнко, Євген Мінаков, Суспільне, новини Миколаївщина.